Ми вітання всім, хто зараз дивиться акценти. Завершення навчального року не за горами, тож 11-класники вже активно готуються до національного мультипредметного тесту та подальшого вступу, зокрема, у вищі навчальні заклади. Про особливості цьогорічної вступної кампанії сьогодні говоритимемо в нашій програмі. У гостях Андрій Пархоменко, відповідальний секретар приймальної комісії Національного університету «Запорізька політехніка». Вітаю вас, пане Андрію. Доброго дня. Отже, ми з вами будемо говорити про вступну кампанію 2024. От коли розпочинається її активна фаза? Щорічно Міністерство освіти публікує документ, який називається «Порядок вступу». Цього року це було 28 березня. Отже, можна вважати, що вступна кампанія 2024 року вже розпочалася. Зараз всі приймальні комісії на етапі створення своїх правил прийому. Але активна фаза – це липень і серпень, коли почнеться подання заявок, конкурсний відбір, зарахування. Але вже на сьогодні приймальні комісії здійснюють реєстрацію на національний мультипредметний тест. Трошки пізніше це буде реєстрація магістрів для проходження єдиного вступного іспиту. Тобто приймальні комісії працюють протягом всього року. Ось одна вступна кампанія переходить в іншу. Плавно переходить в іншу. Ну, до війни випускники здавали ЗНО, зараз готуються до національного мультипредметного тесту. І щороку все одно вносяться певні зміни. Як все відбуватиметься цьогоріч? От що основне змінилося і що треба знати? Ну, в принципі, ЗНО і НМТ – це вступний іспит одного порядку. Тобто на сьогодні тести національного мультипредметного тесту, вони складаються за програмами ЗНО, які були затверджені в 2018-2019 році. Тобто за складністю питань це той самий іспит. Різниця трошки в процедурі. Якщо ЗНО проводилося окремо кожний іспит, то НМТ з безпекових міркувань проводиться за один раз. Цього року це 4 дисципліни, 3 обов'язкові. Українська мова, математика, історія України, четвертий за вибором вступника. Це може бути іноземна мова, фізика, біологія, географія, українська література. Тобто, по суті, все, що обере вступник для себе. Чим ще відрізняється НМТ від ЗНО? Це пороги. Тобто, та мінімальна кількість вірних відповідей, після якої вступник може отримати вже сертифікат мінімального значення. Якщо для ЗНО це було десь 20% цього року, це цей поріг 15%. Ну, наприклад, у 2022 році, коли тільки ввели НМТ замість ЗНО, порогу взагалі не було. Ну, і цього року НМТ буде проводитися 2 години, потім невеличка перерва і ще дві години. Тобто відразу за один раз, спочатку українська математика, потім відповідно історія України і четвертий за вибором вступника. Ну, торік також проводилось все в один день. Так, да, в один день, але дисциплін було 3. Так, дисциплін було поменше. Цього року більше навантаження мають випускники. Так. Зараз триває реєстрація на національний мультипредметний тест. Вона вже от-от завершиться, але до 15 квітня зареєстровані ще матимуть можливість внести певні правки. На що звернути увагу тим, хто реєструється? Так, дійсно, зараз практично останні дні, коли вступник може зареєструватися для проходження національного мультипредметного тесту. Зазвичай, якщо це випускник цього року, то цим питанням опікуються заклади повної загальної середньої освіти або коледжі, де навчається випускник. Зазвичай вони все організовують і практично всі їх випускники на сьогодні вже зареєстровані. Звернути увагу, можливо, треба людям, які закінчували у попередні роки і ще не зареєструвалися. Зробити це можна на сайті testportal.gov.ua. Це сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Досить просто, там буквально невелика кількість інформації, але приймальні комісії
Запорізької політехніки, працює консультаційний центр. Ми залюбки допоможемо це зробити, щоб зробити це якісно і на 100%, щоб це було правильно зроблено. Дійсно, хоча закінчується сам процес реєстрації 11 квітня, до 15-го вступники можуть внести певні зміни в ту інформацію, яку вони вже внесли в той кабінет. Але зміни можуть стосуватися тільки того виборчого предмету 4-го або місця проходження самого НМТ. А місце можна обрати, чи це розподіляється? Місце проходження вказує при реєстрації вступник. Мається на увазі населений пункт. Не місце, деп, а місто. А місто. Угу. Да, саме де він буде знаходитися у момент проведення НМТ. Особливо важливо це для людей, які на сьогодні виїхали за кордон. І зрозуміло, що з точки зору безпеки безпосередньо час, місто, місце, де буде проходити конкретний вступник НМТ, воно не оголошується. І взагалі не рекомендується, навіть коли в ваш електронний кабінет прийде ця інформація, її розголошувати. І прийде ця інформація перед самим початком вже в кабінет, перед самим початком НМТ, це буде аж в травні вже. Я думала, в той же день, перед самим початком. Ні. Потім шукаю, як дістатися. А якщо з окупованих територій є ж наші випускники, так, які продовжують онлайн-навчання? Дійсно, є певна кількість дітей, які на сьогодні мешкають на окупованій території, але вони відносяться до тієї частини пільгових категорій, які можуть не складати НМТ, оскільки вони фізично все рівно вони не зможуть приїхати в місце проведення. Для цього треба приїхати або в Запоріжжя, або в найближчі міста. Якщо б вони могли виїхати, я думаю, вони б так вже виїхали. Тому ця категорія вступників, вона може вступати за співбесідою замість НМТ, безпосередньо в закладі освіти. Тобто все ж таки для когось є можливість. Так? Безумовно. А минулого року так не було? Така можливість була і в 22-му, і в 23-му році. Більше того, у 22-му році Запоріжжя відносилося до категорії, особливо небезпечної категорії. Зараз такого формулювання вже законодавчого нема, але на той час було. І взагалі люди, зареєстровані в Запоріжжі, мали право замість НФТ складати співбесіду безпосередньо в університетах. Тому, якщо ви уважно подивитесь результати прийому не тільки нашого закладу освіти, всіх закладів освіти Запоріжжя, то в 22-му році досить велика кількість була вступників. На сьогодні це діти, які знаходяться на окупованій території або виїхали вже в рік вступу, тобто які фактично не встигли зареєструватися і потрапити на НМТ. Це треба ж все одно якісь документи, чи те, що ти там знаходишся, дійсно там, а не просто факт знаходження. Просто вирішив не здавати дитини. НМТ. Ні, такого не буде, безумовно. Факт знаходження підтверджується випускою про місце проживання. На зараз це здебільшого робиться довідкою з дії. Тобто є процедура для того, щоб це підтвердити 100%. У них вступна кампанія розпочнеться коли? Коли завершиться навчальний рік, вже якщо їм не треба реєструватися на НМТ, а як співпраця з вашим університетом, щоб вступити, от що їм робити? Тут знов-таки треба виділити дві такі, можливо, категорії діти, які завершують навчання на тимчасово окупованій території, і вони будуть мати українські документ про освіту. Ті, хто онлайн завершує школу. Для них простіше. Вони вже на початку вступної кампанії з 1 липня буде окремі терміни виділені для того, щоб вони зареєструвалися для проходження співбесіди. Її можна проходити для цієї категорії вступників онлайн. Тобто це дозволено. А може бути ще така категорія вступників, які з певних причин не отримують атестат український. Для них теж вони можуть вступати через освітні центри Крим, Україна, Донбас, Україна. Запорізька область відноситься до
тих областей, які мають досить великий відсоток квоти 2 безпосередньо для цих вступників. І там відпрацьована процедура, де діти можуть пройти державну підсумкову атестацію в школі, в базовій школі на території, яка не є тимчасово окупованою, і відповідно отримати документ український тут і потім вже вступати. Тобто їх потрібно фізично бути присутніми? Ні, вони можуть навчатися дистанційно, і навіть підсумковий екстерно. Тест складати? Да. Ага, все, зрозуміло. Тобто держава передбачила цю можливість, зробила все, щоб ми не втратили тих дітей. Ну, будемо сподіватися, що вони все ж таки оберуть наші запорізькі, наші українські виші. Також визначений, якщо повертатись до НМТ, визначений додатковий реєстраційний період з 10 по 15 травня. Це для кого? Так, дійсно, передбачено в графіку проведення НМТ, передбачена можливість додаткової реєстрації. Вона буде відбуватися в травні. Але це для осіб, які з поважних причин не змогли зареєструватися в основний період. Основний період реєстрації – майже місяць. Це 14 березня, 11 квітня. За власною практикою, дуже прискіпливо Український центр оцінювання якості освіти перевіряє поважність цієї причини. Це треба завантажувати певні скани, певні документів, які дійсно підтвердять, що протягом цього місяця дитина не змогла зареєструватися. Тобто це не просто там пояснення, та я не встиг. За сімейними обставинами. Да, навряд чи це спрацює. Тому ще залишилося декілька днів, будь ласка, давайте встигнемо, приймальні комісії вам допоможуть. Запорізька політехніка, так точно, ми працюємо в своєму центрі консультаційному. А що вважається поважною причиною? Можливо, кілька. Є ж певний перелік. Там є певний перелік, він прописаний на сайті Українського центру якості освіти. Це можна ознайомитися. Так, можна ознайомитися, там від смерті близької особи і... Кому це дуже треба, це можна подивитися, але бажано все ж таки встигнути в основний період. Я так зрозуміла, ми з вами поговорили про те, що не всім все ж таки треба НМТ, тобто люди з окупованих територій тимчасово можуть його не проходити, а от решта, яка знаходиться чи в Запоріжжі, чи в Україні, чи за кордоном, тобто більш-менш безпечних регіонах, всі мають проходити, і магістри. Цього року взагалі такої опції, як була у 22-23 році, коли була можливість вступити на деякі спеціальності за контрактом, тільки за результатом розгляду мотиваційних листів, на сьогодні вже такої опції немає. Всі вступники, незалежно від того, денна, заочна форма, бюджет, контракт, якщо це вступ в бакалаврат, людина повинна надати НМТ, або замість НМТ пільгові категорії, певні пільгові категорії можуть проходити співбесіду, але все рівно це буде екзамен. Та він буде проводитися в університеті у вигляді співбесіди, але по програмі саме НМТ. Єдині, хто можуть не вступати за НМТ на контракт, це люди, які отримують другу вищу освіту. От вони вступають вже в бакалаврат за так званим фаховим іспитом. От колись це було характерно для прийому випускників коледжів. Це декілька років тому ще. Але на зараз такої опції вже нема для вступників з коледжу. Це фаховий іспит за спеціальністю. Він дозволяє прийняти людину, яка вже має першу освіту бакалаврацьку, в бакалаврат на скорочену програму. Що стосується прийому магістрів, магістри всі теж складають так званий єдиний вступний іспит. Це дві складові – іноземна мова і це тест навчальних компетентностей. Знов-таки складається цей іспит по технологіям ЗНО, це зовнішнє тестування. Дуже велика кількість спеціальностей, які відносяться там до економічних, IT-спеціальностей, які додатково ще й складають правничі спеціальності, які додатково складають ще і єдине фахове вступне випробування. Знов-таки, це зовнішнє випробування.
І це тільки... ті, хто на другу освіту, це чи ті, що йдуть всі? На першу. На першу. Це ті, що йдуть на першу. Тобто і НМТ приносити, і фаховий іспит. НМТ використовується тільки для вступників в бакалаврат. А ви про магістрів? В магістратуру це трошки інший вже вищий рівень, але він теж проходить, вже ці іспити теж вже проходять за технологіями зовнішнього оцінювання. Але це не те, на яке зараз реєструються? Ні. Це буде трошки пізніше. Ну і ще про що треба сказати, це спеціальності, які потребують проходження творчого конкурсу. В Запорізькій політехніці це дизайн, це фізична культура і спорт, архітектура містобудування. Додатково, крім НМТ, ці вступники ще в університеті складають творчий конкурс. Це вже в рамках вступної кампанії у липні місяці. Ви сказали, що певні пільгові категорії можуть не складати національний мультипредметний тест. Це які? Ну, взагалі, на жаль, час такий, що дуже важкі часи для всієї України, для вступників, для дітей, для наших, тим більше. Тому держава намагається якось підтримати, виділити певні категорії, для яких полегшити той вступ. Ну, є категорія осіб, які не складають НМТ, які складають замість НМТ співбесіду безпосередньо в університеті. Це діти з тимчасово окупованих територій, це учасники бойових дій. Це особи, яким за станом здоров'я Український центр оцінювання якості освіти відмовив проходження НМТ, тобто не змогли створити умови такі, щоб дитина нормально пройшла НМТ. Ці категорії проходять співбесіду безпосередньо в університеті. Реєстрація починається після створення електронних кабінетів, але, звертаю увагу, до початку подання заяв на вступ. Ці результати повинні з'явитися до того, як людина подасть заяву на вступ. Тобто заява на вступ подається вже з якимось результатом. Або НМТ, або це буде співбесіда. Є ще категорія вступників, які вступають, не складають НМТ, але вступають за певними пільговими умовами. Так звана квота 2 або квота 1. Квота 1 – це 10% від загальної кількості бюджетних місць. І це учасники бойових дій, це діти-сироти, діти-інваліди. Квота 2 – це діти, які мешкають на тимчасово окупованій території або в зоні активних бойових дій. Тобто для них виділяється до 40% місць. До речі, оця цифра 10% для квоти 1, 40% для квоти 2, вона була ще до Великої війни. Це ну, така стала цифра для Запорізької області, принаймні. І говорити про те, що на сьогодні із-за того, що дуже велика кількість абітурієнтів пільгових категорій не залишається місць всім іншим, ну це не так. Це не так. Дуже велика кількість людей, яких потім переводимо ми на бюджет. Вони вступають на контракт, а потім ми переводимо на бюджет. Це діти учасників бойових дій, це особи з багатодітних сімей. Ну, тобто це в обов'язковому порядку діти загиблих захисників України. Тут взагалі незалежно від того балу, який він отримав. Ну, тобто держава піклується і надає оті бюджетні місця. Да, можливо, трошки пізніше, вже на завершальній стадії прийому, але дуже велика кількість отримують бюджетні місця. Ну, принаймні, у 22-му році у нас кількість у цієї категорії, яку ми перевели на навчання за державним замовленням з контракту, в межах ще вступної кампанії, це було майже 30% від загального прийому на бюджет. Це велика цифра. Ну, якщо вступають люди на бакалаврат, от вперше, є певна кількість в групі, куди чи на спеціальності, куди вступає людина, певна кількість бюджетних місць. І якщо там є окремо пільгові бюджетні місця і є бюджетні місця, які за результатами, за конкурсними, чи як правильно? Є. За рейтингами? Є. Спочатку зарахування йде пільгових категорій, оті 10%, оті 40%. Зазвичай, до речі, за статистикою, ті відсотки не вибираються. І всі ті місця, вони потрапляють на загальний конкурс. Потім зараховуються всі за конкурсним балом,
в залежності від тих результатів НМТ, які людина має. А потім, якщо залишаються вакантні місця, мається на увазі, що вакантні місця можуть залишитись не обов'язково в нашому закладі освіти. Оскільки на сьогодні розподіл бюджетних місць виконує, в принципі, міністерство за широким конкурсом. Тобто не розподіляє сам окремо кожний університет. То в межах країни на цю спеціальність завжди залишаються місця бюджетні. І тоді ті пільгові категорії, вони переводяться на цей бюджет. То вони можуть перевести з іншого закладу навчального? Ні. Чи мається на увазі місце? Просто це місце надається людині, яка прийшла до нас, але не пройшла за конкурсом, за своїм конкурсним балом, але вона має пільгу. Тоді їй нададуть то місце. Якщо така ситуація, людина вже вступила на контракті навчається, і під час навчання вона набуває пільгового статусу, ну всі ми розуміємо, що відбувається війна, і, ну, наприклад, батьки загинули, чи батько, як далі вона переводиться на пільгове місце, на бюджет, чи вона залишається навчатись за контрактом? Постійно ми працюємо з такими людьми, зрозуміло, що пільга може з'явитися в будь-який час. Університет постійно звертається до міністерства, надаючи свої пропозиції щодо переведення, і протягом року періодично міністерство ті місця надає. Якщо це такі надважливі категорії, дитина загиблого в війні, це відбувається відразу, ну це практично моментально. Для інших категорій ми з певною періодичністю від міністерства ті місця отримуємо, постійно людей переводимо. Ну, дивлячись, коли з'являється місце. Безумовно. Подати заявку на вступ, все ж таки, про вступну кампанію, необхідно зареєструвавши електронний кабінет абітурієнта. Це відбувається коли? Вже коли є результати? НМТ чи як? В принципі, от останні роки, як такого паперового подання документів в університеті вже, по суті, немає. Mm-hmm. Подання документів відбувається, подання заявок відбувається через електронний кабінет. З 1 липня починає працювати в цьому режимі єдина державна база з питань освіти, і на сайті вступ.edbu.gov.ua кожний вступник може створити свій електронний кабінет. Для цього треба мати активну, актуальну електронну пошту. Далі створюється обліковий запис, де в цей кабінет підтягується інформація, яка є в державних реєстрах про вступника. Тобто його документ про освіту, наявні сертифікати ЗНО або результати НМТ. І коли ця вся інформація зібрана, туди ж завантажує вступник і свою фотокартку. Коли ця інформація вся оброблена, підтверджується активізація електронного кабінету, от тоді в той кабінет можна буде подавати вже заявки. Заявки двох типів. Заявка на участь, наприклад, у співбесіді або у творчому конкурсі. Це ще до подання заявок на вступ. І потім це подання заявок на вступ. Кожний вступник може подати до 5 заявок на навчання за державним замовленням, це взагалі по країні. І 15 загальна кількість за всіма формами фінансування. Тобто залишається ще 10 на будь-які контрактні заявки. Торік, до речі, було на 5 більше контрактних. Бюджетний вже було, трошки зменшилося. І потім от в цьому електронному кабінеті абітурієнт бачить і свою рекомендацію до зарахування. До речі, в цьому ж електронному кабінеті треба буде підтвердити свій вибір навчання, місце навчання. Тобто після рекомендації до зарахування, раніше було як? Абітурієнт приїжджав в приймальну комісію, привозив оригінал атестату, да, і це вважалося, що все, я обрав місце навчання, я буду тут вчитися. На сьогодні ті оригінали ніхто вже приймальні комісії не зберігають, їх ніхто не надає. Тому підтвердження відбувається в електронному кабінеті вступника з використанням електронного цифрового підпису. Приймальні комісії працюють теж в режимі прийому паперових документів. Це є певний перелік
ситуації, коли людина просто не може зареєструвати той електронний кабінет. Наприклад, вона отримала атестат ще до того, як з'явилися вони в реєстрі, або зміна прізвища, або ну, різні ситуації. Та, або якщо людині треба ввести пільги, певні пільги, додати може тільки приймальна комісія, бо вона перевіряє наявність цих документів, завантажує їх в єдину державну базу. Ну і, в принципі, приймальна комісія Запорізької політехніки завжди допоможе, приходьте будь-який абітурієнт, ми зробимо це разом з вами, якісно, і, можливо, навіть можна рекомендувати приходити і відкривати той кабінет і подаяти заявки безпосередньо з університету, щоб не наробити помилок. Тому що, ну, таке буває. На жаль, буває, коли спалюють заявки свої, ті 5 я вже попробував, використав їх, а потім щось не так, хочу змінити. Тому а вже не можна, бо замінити пріоритетність на кожну заявку, кожен абітурієнт вказує певний пріоритет, з якою пріоритетністю він хоче вступати. Який вищого буде першим розглядати і кого він обиратиме першим. Безумовно, так. Я дуже дякую вам за цікаву інформацію, за корисну. Я думаю, що нашим глядачам це стане в нагоді, особливо тим, хто збирається здобувати вищу освіту зараз. Це був Андрій Пархоменко, відповідальний секретар приймальної комісії Національного університету «Запорізька політехніка». А я бажаю вам гарного завершення дня. Залишайтеся з телеканалом МТМ. До зустрічі.